Дрібна крадіжка, розбите вікно, вдарити перехожого – це тільки частина злочинів, до яких можуть вдаватися неповнолітні. Інколи такий необдуманий вчинок може зіпсувати усе життя дитині. Наразі в Україні до таких випадків є новий, сучасний підхід. Назва його – відновне правосуддя. Ми розуміємо, що діти в неповнолітні в більшості свої підвласні можуть попасти під вплив вулиці або якихось негативних однолітків, які впливають на їхню поведінку, на їхню свідомість і на їхні дії. А для того, щоб затвердитися у суспільстві, у своєму середовищі, інколи неповнолітні йдуть на вчинення правопорушення, в тому числі не тільки адміністративного, але й кримінального правопорушення. Застосовуючи оцей пілотний проєкт «Відновлення правосуддя», ще раз ми кажемо, наголошуємо на тому, що держава намагається не покарати неповнолітнього, а привести його до того, що неповнолітній усвідомлює, що він поступає неправомірно. Тобто дає йому шанс не бути засудженим, усвідомити свою неправомірну поведінку, відшкодувати збитки і більше не бути притягнутим до кримінальної відповідальності. Програма відновлення для неповнолітніх надає можливість дітям, які допустилися помилки у житті, не розлучатися зі своїми батьками, рідними та близькими, не потрапляти під негативний вплив осіб, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі, продовжувати навчання у школах та інших навчальних закладах. В нас у Закарпатській області такі, як Центр безоплатної правової допомоги і Бюро правової допомоги, ми фактично лише скеровуємо, ми відслідковуємо такі ситуації, намагаємося вплинути на те, щоб люди приймали рішення участвувати, бути учасником програми цього відновлення правосуддя, і скеровуємо їх для подальшої роботи в регіональний центр. Там у нас є в регіональному центрі є координатор цієї програми, є адвокати, медіатори, які пройшли курси, які пройшли певне навчання, і вони мають право, вони мають сертифікат на те, щоб проводити оцю медіаційну роботу між правопорушником і потерпілим. Відновне правосуддя враховує баланс інтересів громади, потерпілої особи та правопорушника. Адже, як свідчить статистика, суворе покарання не є запорукою того, що така людина виправиться. Саме тут шанс надає ця діюча програма. Учасниками цього процесу – це є прокурор, це є правоохоронний орган, який проводить досудове розслідування, це адвокат, це потерпілий і безпосередній правопорушник. От між ними проходить така медіація, між ними вирабатується це досягнення компромісу між потерпілим і обвинуваченим. Мета йде не покарання, а мета йде, щоб людина усвідомила, що вона вчиняє правопорушення і усвідомила, що так робити не можна, так вчиняти не можна. І то, що вона робить, воно несе за собою карність. Якщо вона повторно вчинить такі правопорушення, вона буде притягнута до кримінальної відповідальності в загальному порядку. Ця програма в Україні запрацювала завдяки Міністерству юстиції України, Офісу генерального прокурора на базі системи надання безоплатної правової допомоги, а також представництва дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні. Держава на рівні законодавства дає можливість неповнолітньому не уникнути відповідальності, а залишатися не притягнути до кримінальної відповідальності. Ну, це за умови, що чинив вперше, будучи неповнолітнім, невеликої тяжкості злочин, шкода відшкодована, є згода на застосування цієї програми. Програма в Україні запроваджена, слідуючи кращим європейським та світовим юридичним практикам. Наразі вона вже поширена на всю територію України.